Північно-корейський лідер Кім Чен Ин дав слово дотримуватися угоди з денуклеаризації Корейського півострова. Про це заявила глава МЗС Південної Кореї Кан Гьон Хва в інтерв'ю американському каналу CBS. За її словами, ця обіцянка дуже важлива, адже її вперше озвучив сам Кім Чен Ин. Рішення американського президента Дональда Трампа зустрітися із лідером КНДР Кан Гьон Хва назвала сміливим. Вона вважає, що це допоможе вирішити проблему із Північною Кореєю.